На майданчику біля меморіалу, який присвячено визволенню міста, зібралися запоріжці. У першому ряду – ветерани Другої світової війни. Я учасник, лічний учасник освободження міста Запорожжя. От сидить це мій. Значить, ми бувші партизани-подпольщики. 14 октября, воно буде не одним годом, не одним десятком років, воно буде в віках. Тобто ми уходимо, залишаються наші внуки, залишаються правнуки. Ми передаємо все те, що було. Правду о війні, правду о тому государстві, що було. В очікуванні мітингу для ветеранів – квіти та слова вдячності від нащадків. Хочется поблагодарить наших ветеранов, очередной раз с ними встретиться, потому что сегодня и наши герои, и дети войны, которых не было детства, которые, по сути дела, придя с фронта, продолжали работать в тылу, отстраивать нашу Украину, родное Запорожье. Поэтому для нас важно встретиться, почтить память героев и поблагодарить их за тот подвиг, за тот труд, который они нам сделали. Ветерани Другої світової кажуть, день визволення Запоріжжя для них як другий день перемоги, бо мова йде про малу батьківщину кожного. Цей день, необхідно відповідати, що це один із кращих днів, який дав багатьом поколінням людей жити в нашому славному місті Запоріжжя і користуватися його благами. Традиційно на початку урочистого мітингу – гімн України. Одразу після гімну площу охоплює тиша. Триває хвилина мовчання. В пам'ять про загиблих визволителів Запоріжжя з площі виносять вінок, який пізніше покладуть у води Дніпра. Ветеранів вітають представники обласної та міської влади. Це честь особисто вас привітати. Вам сказати, ветерани шановні, велике дякую від всіх, від всієї країни. Ви зробили дійсно великий подвиг, щоб діти і онуки ваші посміхалися, завжди цінували ваш подвиг. Святом вас. Знаєте, ні один орден і ні одна медаль не можуть передати тих слов благодарності, які ми адресуємо сьогодні вам. Спасибо вам за те, що ви тоді устояли, за те, що ви змогли сохранити нашу землю, нашу, здесь всіх присутствуючих. Спасибо вам, что вы смогли передать поколениям, как надо защищать нашу родину. Впродовж невеликої концертної програми тут розповідали вірші, танцювали та співали пісні часів війни. По завершенню поклали квіти до меморіалу «Переправа». Денис Кузнецов, Ігор Бахіркін, ТВ5.